коли навод покине ему розум, будь поблажливым, не погорчай им, будучи в полноте своей силы. Бо милосердность дается, не будь забыта, будь викупленню за грехи твои. Это Слово Божие. Дякуємо вам. Христа, народженого з жінчини, проз Духа Святого, становилася справною святинею життя.
всякие слабости и кризисы, праз якія часам праходзяць нашыя сем'і. Учыні нарэшце просім Цябе праз пастырніцтва Святой Богородицы з Назарета, каб Касцёл сярод усіх народаў зямлі мог плённа выконваць сваю місію у сем'ях і праз сем'і. Ты, які жыццём, праўдай і любоўю у єднасці Сына і Духа Святого. Аминь. За святый костюм, как про свою деятельность свечил об любови Иисуса Христа до кожного человека. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за тих, хто у нашій країні займається проблемами сім'ї, как клопотаючи про соправдное добро для її. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за католические семьи, как наследовали святую семью, живучи у щирой любови. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за семьи, які розпалися, как з Божою допомогою я не знайшли шлях для примирення. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за тих, хто має намір створити сім'ю, как добре обдиктувалися до этого отказного кроку у своїм житті. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, присутних на этой святой імші, как в святочний час ще більше поєднав нас з Богом і нашими ближніми. Тебе просим. Вислухай нас,